Я допомагаю птахам для того, щоб вони жили на світі і радували нас своїм співом. Єгор і Гліб Шихуцькі допомагають розвішувати будиночки для пташок. На акцію хлопці прийшли зі своєю мамою. Оскільки все ж таки птахи – це частина нас, це наші брати, так, менші, то ми намагаємось допомагати їм. Вони допомагають нам в свою чергу, ми допомагаємо їм. Тобто, чим можемо? Кожного року ми приходимо до Ялівщини, прибуваємо шпаківні, годуємо наших пташок. Сьогодні у регіональному ландшафтному парку Ялівщина в Чернігові проходить акція до Міжнародного дня птахів. Головний природознавець парку Олександр Парфентів вішає на дерево шпаківню. Ця акція більше, мабуть, потрібна для самих людей, ніж для птиць. Хоча і для птиць теж важливо. Чоловічество йде по путі уничтоження лісів, середи обитання. Якщо науки відомі, на 10 077 видів птиць, то вже 185, по-моєму, вже уничтожено. На Україні 90 птиць знаходяться в Красній книзі, тобто вони вже охороняються. Уничтожені дуплісті дерева. Чоловік винужден допомогти птицям, щоб було де їм вивести потомство. Сьогодні в Ялівщині розвісили 50 шпаківень та синичників. За декілька тижнів у них мають оселитися птахи, розповів Олександр Парфентьєв. Спочатку вони розіб'ються на пари. Тобто кожна птиця знайде собі пару. Кожна птиця буде собі вибирати скворечник або іскусне гніздов'я, якщо воно їм подобається, буде то відстоювати перед іншими. Тобто завоює своє пространство з цієї пари. І потім вже буде, тоді вже всі подобається, тоді вже буде. Будиночки виготовили студенти Чернігівської політехніки та учні професійного будівельного ліцею. Ми виготовили 100 шпаківень з метою розміщення їх у зелених зонах міста Чернігова. Але оскільки робота зупинилась, процес розвішування зупинився практично на рік, то ми не зупинились на досягнутому, виготовили ще 300 шпаківень. Уже практично всі розташовані в зелених зонах міста Чернігова, по школах міста Чернігова. Розвішуватимуть шпаківні та синичники у парку впродовж тижня. Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.